Господь з вами. Читання святого Євангелія від Йоанна. Слава Господи. Господь сказав своїм ученикам, як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Перебувайте ж у моїй любові. Якщо заповідей моїх дотримаєтесь, то будете в моїй любові, як і я, дотримавшись заповідей мого Отця, перебуваю в Його любові. Це сказав я вам, щоб радість моя у вас перебувала і щоб радість ваша була повна. Це є заповідь моя, щоб ви любили одне одного, як я полюбив вас. Немає більше від тієї любови, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо виконуєте те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить господар його, а назвав вас друзями, тому що сказав вам усе, що чув від отця мого. Не ви мене обрали, але я вас обрав і настановив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід вас, ваш залишився, щоб чого не попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам. Це заповідаю вам, щоб ви любили одне одного. Słowo Gospodnie. Христос Воскрес! Добрі брати і сестри! Тексти Святого Писання нам сьогодні говорять про любов і вказують на те, що Бог є любов'ю. Любити. Досить часто ми чуємо це слово люблю, любити. Раз я чув такий цікавий вислів. Одного равина, котрий говорив так: ти говориш, що любиш шоколадку, а чому ти її кусаєш? Отож, любити, що ми під цим словом розуміємо? В грецькій мові, старовині, на визначення любов було дуже багато слів. Між іншим, ерос, що означає, Така плоцька любов, пожадливість, і також сторге, якась прив'язаність, філія, тобто синівська така любов, дружба, також і була манія, також і прагма, і багато-багато різних визначень. Натомість те, що сьогодні ми чуємо в Божому Слові, в текстах Святого Писання, то тут використовується. Окреслення любові словом агапе, що означає безінтересовна жертовна любов, яка має на меті Я бажаю, хочу щастя для тебе. Тобто любов спрямована не на те, щоб мати для себе, тільки бути для. Безінтересовна жертовна любов. Бажаю і усе роблю те, що буде і є добре для тебе. Саме до такої любові Господь нас запрошує. Саме до такої любові ми є сотворені. Саме до такої любові, так насправді, ми є покликані. Любові якою є агапе. І тоді, коли я люблю саме такою любов'ю, я тоді стаю в повноті тим, ким маю бути, тобто людиною. Бо Бог сотворив людину на свій образ і подобу. І тоді, коли я люблю, саме любов'ю Агапе, я стаю в повному сяйві і Людяності, тобто тим, ким маю бути. Також варто зазначити тут, що є різні плоди від різного стосування різної форми любові. Є також плід від ерос, від, ага, від Сторге, чи від філіо, це якась приємність, задоволення, відчуття потрібності і так далі. І так далі. Натомість агапе дає повноту щастя. Повноту щастя. І людина є покликана до повноти щастя. І Господь, котрий любить людину, то він бажає для людини повноти щастя. Бог хоче, щоб ти був, була щаслива щасливий. І для цього Господь і сотворив людину. Це було мотивом Його, чому Він сотворив людину, щоб людина була, існувала, і існувала в цій любові агапе і була щасливою. І Господу Богу можна віддячити лише в один спосіб: це бути щасливим. Тобто прийняти цю любов. Дорогі брати і сестро, усі інші ці прояви, форми, любові, котрі є вписані в людську природу, в людську структуру, так насправді вони визначають і показують, до чого ми є сотворені. І біда тоді, коли людина обмежиться лише до цих якихось нижчих сфер, коли піде в пожадливість, коли Піде в інші сфери, які не є назначені саме цією найвищою сферою, якою є агапи. Любити в агапи це не відчуття, це не якась емоція, це не якась хімічна реакція, яка відбувається, наприклад, в інших сферах. коли… Є ерос чи там інше. Так, Бог сотворив людину, що відбуваються певні реакції хімічні, з'являються відповідні якісь гормони. Так, Бог сотворив. Так, це Божий механізм. І воно все є спрямоване на любити. І воно функціонує саме по собі, побачив, сподобалось, приємно. Вони мають свої, якби. Визначення ці сфери, натомість агапе включає дію розуму і волі. Саме агапе включає в себе дію розуму і волі, те, що я думаю, вибираю, приймаю рішення і це роблю. І не раз так може бути, що між цією формою агапе. А іншими формами можуть появитися певне напруження. Можу мати якусь негативну емоцію, небажання, я не хочу, я тобі не буду допомагати. Я маю якийсь гнів на тебе. Але агапе каже ні, люби, вибирай, чини добро. Саме ця форма Агапе робить з мене цю людину. Чи це легко любити? Ні, не легко. Є важко. І ця любов, вона створює певну трудність. І не раз важко від себе вимагати, не раз важко від себе вимагати, щоб не керуватися тою злостю і образою, але я вибираю те, що добре і потрібне. І для того, щоб так вибирати, потрібно бути вільним, тобто панувати над собою. Це вимагає певної такої. Праці над собою, щоб бути вільним, володіти собою. Що є загрозою цьому, це розбещеність, коли розвивається якусь іншу сферу, наприклад, ерос, яка з часом поневолює людину, і людина дивиться на іншу людину, не як на особу, а як на предмет чи як на засіб для приємностей. Тобто, якщо воно не є під контролем, воно мене поневолі і перешкоджає мені потім любити. Вибирати. Але для того, щоб вибирати, то потрібно знати, що добре і правильне. А звідки я знаю, що добре і правильне? Я можу питатися своїх сфер, Своїх почуттів, своїх емоцій, своїх знань. Я можу питатися своїх друзів, можу керуватися тим, що побачив у фільмах, як там потрібно, а не раз в поляхмахерській хтось може підказати, як відомстити своєму чоловікові, або в гаражі сказати, як там до своєї дружини відноситись. Тобто ми хочемо оперти своє відношення до іншої людини чи до ситуації на чомусь. Але шукаємо, як правильно. І тут Господь приходить нам з допомогою, дає нам свої заповіді і каже: вибирай, правильно вибирай. Я тебе навчу, я тобі покажу. Які ж ми вдячні тим, котрі нам добре порадили, коли хтось добре посовітував нам. Ми вдячні цій людині, як ми вдячні людині, котра. Навіть не є знайомою нам, але нам показали, як дійти до храму, як мені дійти до храму? Ось сюди цією вуличкою, О, дуже дякую, бо я вже годину ходжу по цьому кварталі, не можу попасти. Ми вдячні тим, котрі нам підкажуть, вкажуть добру дорогу. І Господь, те, що Він каже, те, що Він дає мені заповіді, він не дає їх просто так, щоб мені, мені дати нагрузку. Ні, Він мені дає з любові, Бо хоче, щоб я був щасливий. І тому це дає, підказує, щоб я міг любити цією любов'ю Агапи, як людина. Але не лише дає ці знання, дає самого себе, щоб я мав силу. Щоб я мав силу любити, щоб я вийшов понад. І він дає самого себе, дає свою любов, дає досвідчити цієї любові. І тоді, коли ти маєш цей досвід Божої любові, ця Божа любов в тобі запалює цю любов, в яку точно говориш, це не моя, це щось більше, ніж людське. І цю любов, Господь в тобі запалює, і тоді ти. Через призму цієї любові вже дивишся на своїх кривдників, на тих, котрі не знають Бога, чи ті, котрі тебе обіжають. І ти тоді дивишся на них з любов'ю, таким трепетом і бажанням. Господи, порятуй їх. Коли Ісуса Христа розіп'яли на хресті, з нього сміялися, насміхалися, глузували. Але там горіло. Велике полум'я любові, і це було чути з його слів, які він говорив: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять, яка сила любові, молитися за тих, котрі прибили до Христа, не лише молитися, але і бажати, хотіти, щоб вони отямились, щоб вони навернулися. Такою любов'ю Господь хоче, щоб ти і я палав, горів, божественною любов'ю, бо людина є сотворена на образ і подобу Божу. І тоді, коли ти є подібний до Бога, тоді, коли ти є в ньому, коли в тобі горить Його любов, тоді ти в повноті є людина і переживаєш повноту радості, миру і щастя, яка ця любов походить від Нього. Дорогі брати і сестри, в Євангелії Ісус Христос говорить: немає більшої любові, коли хтось душу свою кладе за друзів своїх. Покласти душу це означає покласти своє життя. Це означає уділяти свій час, уділяти своє здоров'я. Це стільки багато проявів, форм служіння. Бути даром для, бути даром для дружини, бути даром для чоловіка. Любити це брати відповідальність, я беру відповідальність за тебе. Любити це брати відповідальність за дітей. Брати відповідальність, тобто я буду вибирати і робити те, що для тебе добре, а найбільше добро це твої відносини з Богом, тому я не буду причиною гріха для тебе. Сьогодні ми живемо в таку епоху, можна сказати, коли є проба, я беру тебе на пробу. Попробую, чи мені з тобою добре, чи мені з тобою зручно? Експериментальне використання одне одного, без поваги. Тому такі короткочасні, якісь зв'язки без зобов'язань. Любов без зобов'язань це не любов, агапе. Це любов. Яка охарактеризовується люблю шоколадку тому її кусаю. Нехай Господь, любов, сповняє наші серця і допомагає нам вибирати завжди Його, щоб сповнюючи присутністю Бога, ми могли розвивати себе і ставати щораз більше людьми, щоб бути даром одне для одного, не подарком. Але даром, щоб служили ми одне одному. І в кінці свого земного шляху, після того, як переступимо поріг смерті, могли зануритись у вічну любов, Бога, який є любов'ю, любов'ю Агапе.